Сегодня мы делали искру животных. Намазывали клеем, а потом их мазали крупами. Маленька Марійка розповідає про вироби, які днями виготовила. Ось ця жабка, гусеничка та зайчик. Все своїми руками, без допомоги батьків і тільки з природних матеріалів. Тот раз ми шли гулять і знайшли великі камні. І я вибрала цей, він дуже був схожий на жабку. І почала його розрисовувати. Знімалися і займаємося. Тут вона може повністю віддатися своїй фантазії та весело провести час з друзями. А програма для дітей щоразу інша, хоча є кілька правил. Ми робимо все, що пов'язане з природою, природнім матеріалом. По ходу я з ними розмовляю про тварин, про рослини, про навколишнє середовище. У мене є такий закон для таких діток, що все, що б вони не зробили, все гарно і все прекрасно. Тому ми робимо іноді... Ну, просто, як ми кажемо, кашу малашу, але вона є цікава і вона є фантазія дитини. Виїзди на природу, суботники, різноманітні майстер-класи. Основна мета вихователів – привити у дітей любов до природи, показати, що весело час провести можна не тільки за комп'ютерними іграми. Навчають дітвору і поратись із нитками. Беремо нашу ладошку. Ліву. Між мізинчиком і вказівним. Пробуйте, у всіх так вийде. Отак? Ладошка на себе смотрить. Ні. Отак? Ні. Да. Наоборот, да. Організація «Щасливі діти» існує вже другий рік поспіль. За цей час чимало зроблено. Не обмежуються тут творчими проектами з дітьми. Чималу увагу свого часу приділили адаптації дітей, що приїхали зі Сходу. Працюють в організації із дітьми, які мають обмежені можливості. Коли ми проводили соціально-психологічні табори, суть їх була в тому, що не просто розважити дітей, а для того, щоб показати їм якісь речі з іншого боку. Тобто звичайні, але яких ми бачимо щодня, але в принципі не замислюємося. Ми з дітьми говорили про людей з обмеженими можливостями, ми з ними ходили в походи, ми їм показували, як печеться хліб і взагалі, тобто те, що вони сприймають як буденне, але для них відкривалося це зовсім інші іпостасі. Розповідають, намагаються стратегічно планувати свою діяльність. Попереду ряд проєктів. Ми хочемо запустити безкоштовну школу програмування для дітей з малозабезпечених сімей. І крім того, ми хочемо організувати такі школи у інтернатах. Ми плануємо зараз з понеділка запускати збір іграшок для діток із малозабезпечених сімей. Тобто ми будемо анонсувати, де будуть відбуватися збори, тобто це будуть школи і дитячі садочки. Ми будемо вчити діток ділитися іграшками з тими, хто їх не має. Батьки, в свою чергу, кажуть, охоче приводять дітей на заняття, залишають і не бояться, адже знають, їх малеча в надійних руках. Діти отримують море удовольствий. Діти знайомляться з природою, щупають руками природні матеріали. Взагалі діти не займаються тут ні комп'ютером, ні школою. Діти тут відпочивають, отримують удовольствие. Відвідати заняття може кожен. Проходять вони щосуботи в мікрорайоні Шахта. Займаються з дітворою на безоплатній основі в приміщенні, виділеному міськрадою. Однак чимало коштів потребують для оплати за комунальні та для придбання канцелярських прилад. В планах запуск кількох соціальних проєктів. Члени організації шукають небайдужих, котрі готові долучатися. Волонтери готові зробити ще чимало добрих справ, однак є проекти, які потребують фінансування. А свої пожертви на добру справу зможете направити за реквізитами, що на екрані.